кожен куточок у школі викликаний руками батьків, вчителів, працівників, дітей. Стелили плитку буквально за 2 дні, щоб встигнути до випускного, до учнів. І таки зробити їм сюрприз, щоб вони випускний танець танцювали саме вже на рівному подвір'ї. Але, мабуть, на совість постелили, тому що не зруйновано навіть чи БТРом, чи що, чим виїжджали. Оце вікно в музей. Школа побудована в 1973-му, 74-му, ну мається на увазі ця будівля, бо у нас і попередні ще є. В 74-му якраз створили музей. У Кисилівському ліцеї на 1 вересня навчалися 124 учні, на сьогоднішній день навчається 105 учнів. За кордоном десь приблизно до 20 учнів, тому що зараз у нас люди як птахи мігрують. Це 18 вчителів. Працюємо дистанційно. Вчора був дощ, ми сьогодні приїхали, тут затекла школа. Якщо до весни і все позатікає, то воно просто зруйнується. Поряд, як школа хоче жити, дивіться. Капає прямо на нього. І зруйновано найбільше, це у нас в стелі дирка в комп'ютерному кабінеті, от подивитись, і невеличка дирка є в кабінеті номер 9. Вікон немає, дверей немає. От, стіни є, що аж до каміння зруйновані, навіть зараз у бібліотеці. З матеріальної бази це техніка комп'ютерна найбільша. Її просто знищено. Але нам уже для вчителів видали ноутбуки, ми працюємо. І третій транш повинен бути. Оце разом 12 ноутбуків. Ще в нас залишилось 6 ноутбуків. Збиралися навесні тут класти новий линоліум. То рашисти вивезли, я бачила, як вони витаскували. А що зробили? Взяли це ноутбуки, линоліум, бойлер. Це те, що я зараз тільки можу подивитися. Ну, таке. Ну, ні війни, а прийшли. Ізвиніть за сміття. Ну, школа була окупована з 11 березня, село, в тому що і школа, тому що заселились тут офіцери, пізніше вони заселили і своїх солдат сюди. Тільки з самого початку в школі ніколи не було спортзалу. І рішення було прийнято орендувати приміщення дитячого садка і зробити. Ось це я знесу. До речі, ще живий, можна ж його ще забрати. Начальник відділу освіти зразу запитав у нас, що потребує і які ушкодження кожної школи. Кожен директор обстежив школу, наскільки це можливо. І ми подали заявку. От, наприклад, ми подали закрити вікна, двері і стелю. Але чи буде спроможно? Спочатку ми думали вивезти десь у безпечне місце. Але оскільки майже всі школи, не майже, а всі школи у нас зруйновані, такого безпечного місця, що збереглося, ну, щоб залишилось неушкоджене і сухе, і збереглося, у нас просто в закладах немає. Плюс немає транспорту вивозити, тому що структура, інфраструктура зруйнована в нашій селищній раді.